На Волині випадків ботулізму наразі не зафіксовано. Цього року лише одна людина у легкій формі перенесла цю інфекційну недугу. Повідомили сьогодні на прес-конференції в обласному управлінні охорони здоров'я. Запобігти хворобі може прискіпливість у виборі харчів. Поберегти здоров'я необхідно, адже ця хвороба смертельно небезпечна. А спеціальної сироватки, яка є основним методом лікування, в Україні наразі немає. Тему продовжить Світлана Павлова. В Україні цього року на ботулізм захворіли 70% людей, були й летальні випадки. На Волині ж ситуація відносно спокійна. 2017-го зафіксовано лише один випадок. На щастя, хвороба минула в легкій формі, повідомили на прес-конференції в управлінні охорони здоров'я. Якщо у південних і східних областях причиною ботулізму здебільшого є в'ялена риба, то в нашій області в основному інфікуються, вживаючи м'ясні консерви. Тенденція, яка для населення, що тушоночки, які закривалися торік або два роки назад, зберігаються там в льосі, в підвалі, і от прийшов термін, що трошечки кришка здулася, ну викинути шкода, значить, що треба зробити? З'їсти. І оце споживання тих консервів закінчилося цим випадками на тим, що хворі були госпіталізовані. Інкубаційний період хвороби від 1-5 днів до 15. Перші симптоми схожі на харчове отруєння. Це нудота і блювота, потім доєднуються характерні ознаки ботулізму. Симптоми зі сторони очей, симптоми зі сторони мови і загальні симптоми, така от загальна слабість. Ну, якщо хворому не надається допомога, ці ураження нервової системи прогресують, і у хворого появляється порушення зі сторони органів дихання. Єдиним методом лікування ботулізму є введення спеціальної сироватки. Вона зараз в Україні відсутня. 3 роки тому закінчилася дія сертифікату на цей препарат. Міністерство охорони здоров'я пообіцяло і проводить роботу по залученню і завезенню даного препарату в Україну. Значить, звернулися до міжнародних організацій для по закупівлі через міжнародні організації. Ну, поки той процес буде, я думаю, що він буде трошечки більш тривалим. Тому міністерство пішло на такий крок, як надання гуманітарної допомоги. Тобто звернулося до держав, які виробляють. До нас найближча держава, яка виробляє анатоксин, тобто сироватку для лікування ботулізму, це є Республіка Польща. Влітку особливо сприятливі умови для поширення різних кишкових інфекцій. Особливо небезпечними вони є для дітей, адже в них ще не зріла травна система, відсутні належні гігієнічні навички. Тож батьки особливо уважно повинні ставитися до здоров'я малечі. Не займатися самолікуванням. От. Ясно, що треба надати першу допомогу дитині, симптоми, якщо висока температура, збити температуру. Якщо вона блює, попробувати відпоювати дитину. І залежно від того, як далі буде, викликати дільничного сімейного чи педіатра, який вже визначить, чи це треба госпіталізувати дитину, чи можна надати дома допомогу. Ботулізму і кишковим інфекціям легше запобігти, аніж лікувати, наголошують медики. Перш ніж вживати овочі і фрукти, їх потрібно ретельно мити, можна обдати укропом. Загалом необхідно зважати, що ви їсте.